Танки, гради, гвоздики і жаби. Чергові докази від ОБСЄ про порушення з боку окупантів на Донбасі. Санкційний список Тарайковського. Опозиція Білорусі назве імена усіх силовиків, які били і катували людей. Космічні амбіції НАСА. Агентство збирається відправити місію для пошуку життя на Венері. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Два факти порушення перемир'я зафіксували на Донбасі минулої доби. На Луганщині поблизу Катеринівки окупанти стріляли з гранатомета, а на підступах до Водяного на півдні Донеччини випустили 5 черг зі стрілецької зброї. За даними звіту ОБСЄ, бойовики розміщують озброєння за межами виділених місць зберігання. Зокрема, поблизу Новоселівки помітили 7 танків і 3 реактивні системи залпового вогню «Град». А поблизу Покровки зафіксовано 3 самохідні гаубиці «Гвоздика», 10 танків і 3 гаубиці «Жаба». Обмін полоненими, режим тиші та місцеві вибори на Донбасі. Такі питання обговорили на черговому засіданні тристоронньої контактної групи. Перемовини тривали майже 7 годин в онлайн-режимі. Українська сторона вкотре наголосила, громадяни, яких незаконно утримують на окупованих територіях, мають бути негайно звільнені, без жодних політичних умов. Утім, це питання, як і багато інших, блокує Кремль. Москва вимагає від Києва переглянути постанову Верховної Ради про місцеві вибори і хоче, аби вони відбулися в ОРДЛО, одночасно з тими, що будуть на підконтрольній території. Голова делегації Леонід Кравчук наголосив, зміни до постанови про місцеві вибори може внести лише Верховна Рада. 3584 випадки інфікувань коронавірусом зафіксували минулої доби в Україні. Оперативні дані наводить РНБО. За інформацією відомства, 60 людей померло від ускладнень недуги, натомість майже 1600 одужали. Найбільше інфікувань на Харківщині, там 483 випадки. Далі йдуть Тернопільщина та Київ, найменший добовий приріст на Кіровоградщині. У МОЗ повідомили про зміни правил адаптивного карантину, їх обговорили з мерами та затвердили в уряді. Про заборону, наприклад, освітніх закладів на територіях з червоним рівнем епідемічної небезпеки буде прийматися лише спільним рішенням комісії ТЕБ-ТНС, центральної та регіональної комісії. В адміністративних одиницях, це міста або райони, з зеленим, жовтим або помаранчевим рівнем епідемічної небезпеки буде заборонятися робота шкіл або дитячих садочків виключно в випадках, коли є на самоізоляцію йдуть більше ніж 50% класів. На Миколаївщині освітяни просять у міськради понад 20 мільйонів гривень на протиепідемічні заходи. Під час навчального року запаси суттєво вичерпуються, тож вчителі бояться, що засобів захисту не вистачить. Докладніше розповість Марина Михайловська. Дітки підходять, нажимають. Ручки хорошенечко обрабатують. Це звичайна миколаївська школа. 70 працівників та понад 700 дітей тут щотижня використовують майже 4 літри антисептика. Активно використовують і паперові рушники, і рідке мило. Наявних на сьогодні запасів вистачить до листопада, прогнозує керівництво закладу. Якщо забруднилися ручки після уроку якогось, вони теж мають піти помити ручки з милом. А коли ми після перерви заходимо до класу, то ми користуємося антисептиками. Одноразова маска наразі обов'язковий атрибут для освітянина. За заявленими нормами, по 15 штук на тиждень на кожного співробітника. А в масштабах всього Миколаєва – це 150 дошкільних та навчальних закладів, сотні тисяч масок. Масками ми пользуємося постоянно, а от нам зараз потребуються щитки. Якщо ми перейдемо в оранжеву зону, у кожного працівника має бути щиток. Потреб, пов'язаних з епідемією коронавірусу, в освітян виявилося чимало. Держпродспоживслужба постійно перевіряє на дотримання усіх вимог, зокрема встановлення диспансерів, електросушарок, бойлерів, а в деяких закладах ще й доведеться провести додаткові сантехнічні роботи. Багато шкіл, ми загруженість дітей велика, і ми з розрахунку кількістю умивальників, яка повинна бути дітям, щоб вони без черг помили руки. В школах такі проекти ще з радянських часів,
цих умивальників недостатньо. Для роботи миколаївських шкіл в умовах коронавірусу вже витратили більш як 4 мільйони гривень. Приміром, аби перед початком навчального року закупити дезінфікуючі засоби, використали і кошти, зекономлені на харчуванні під час карантину. Управлінням освіти зроблено були підрахунки, що нам необхідно відповідно до постанови придбати для закладів загальної середньої освіти. Таким чином у нас з'явилася потреба до кінця цього бюджетного року 2020-го, потреба в 21 мільйоні. Первинних запасів мало б вистачити до грудня, але деяким школам вже доводиться суттєво економити. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер Миколаїв». Генпрокурор Ірина Венедиктова підписала підозру одному з нардепів і клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Венедиктова не вказала прізвище депутата, втім, за даними деяких ЗМІ, йдеться саме про слугу народу Олександра Юрченка. Раніше Національне антикорупційне бюро публікувало матеріали справи Юрченка, зокрема, приховану зйомку агента під прикриттям. На ній помічник депутата отримує хабар у 13 тисяч доларів. Ці гроші нібито передбачались для Олександра Юрченка за законопроєкт про відходи. Помічника депутата вже затримано, а сам Юрченко напередодні заявив, що виходить з фракції «Слуга народу». Шахраїв, які викрадали гроші з банківських рахунків, затримала СБУ на Запоріжжі. Онлайн-лиходії цупили кошти у приватних клієнтів та фінустанов. Ошукували і зарубіжні банки, повідомили у кіберполіції. Підпільний центр працював у Мелітополі. У ньому шахраювали 54 так званих оператори. Чорний щомісячний прибуток складав майже 3 мільйони гривень. Під час спецоперації вилучили 124 одиниці комп'ютерної техніки та 60 тисяч готівки. Закриття КПП «Нові Яриловичі» на українсько-білоруському кордоні спричинило черги із сотні автівок. Про це йдеться у повідомленні київської митниці Держмитслужби. Тепер в Україну машини мають їжджати через пункт пропуску Виступовичі, що на Житомирщині. Митне оформлення та пропуск транспортних засобів здійснюють цілодобово. Нагадаю, напередодні український уряд вирішив закрити КПП «Нові Яриловичі» через ситуацію із хасидами. Попри заборону на в'їзд іноземців, сотні так і намагаються потрапити до Умані. На Дніпропетровщині триває фінальний етап всеукраїнських змагань зенітних розрахунків військових частин Нацгвардії. На полігон до військового містечка Черкаське з'їхалися учасники із 6 міст. Змагаються за звання найкращого у стрільбі, швидкості та витривалості. На військовому полігоні вишикувані в ряд зенітні комплекси. Військові мають на швидкість приготувати зброю до бою, перезарядити її та виконати команду «Відбій». Першими виступають нацгвардійці з Вінниці. Кажуть, до змагання готувалися цілий рік. 30 секунд, 40, буває по-різному. Як воно зараз піде, все буде нормально. Наступними свій хист демонструють військові з Ірпеня, що на Київщині, де ще затрималися під час виконання команди «Відбій». Доки одні виконують нормативи, інші вчаться на помилках колег. Ми підготовили свою установку для того, щоб менше було викручувати нам донкрати. Тобто скоротили час виконання норматива, так як от сусідні ЗУшки було, ну, вони розложили її і все. Вони не крутили донкрати. Команда з Харкова – трикратні переможці у всеукраїнських змаганнях серед зенітників. Непогані результати показали на заряджанні набійної стрічки. Після вправності зі зброєю нацгвардійці демонструють пильність. На відстані 10 метрів мають лише за 5 секунд розпізнати ворожий літак. Су-27. Позаду в учасників змагань два випробування. Утім, військові визнають, попереду найтяжче – спортивний біатлон. Норматив номер один – це виконання команди «Відбій» і зачеплення зенітної установки до автомобілю. Потім ми виконуємо вправу АК-1, спортивна вправа, стрільба по грудним фігурі. Солдати мають якнайшвидше перенести до автівки зенітний комплекс і 8 ящиків з набоями. Кожен понад 30 кілограмів заважки. І це лише пів естафети. Без перепочинку нацгвардійці щосили поспішають на стрільби. 19 плюс 8. 27, 30. 60 мінус 60 секунд. Время. 4,53. Судді кажуть, говорити про фаворитів чи переможців ще зарано. Показові змагання попереду. Головний етап – це етап проведення бойових стрільб. Тут ми будемо рахувати, які цілі будуть поражатися, як вони. Будемо рахувати кожен постріл, кожну, так сказати, відмітку в мішені. За це будуть нараховуватися бали.
Свою влучність зенітники демонструватимуть уже сьогодні. Яка команда стане найкращою, поки що залишається інтригою. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровська область. Учасниця президентських виборів у Білорусі Світлана Тихановська оголосила про створення так званого санкційного списку Тарайковського. До нього внесуть імена силовиків, які працювали на протестних акціях, били і катували людей. Олександр Тарайковський – учасник мітингу, який загинув у Мінську 10 серпня. За словами Тихановської, список опублікують і передадуть в Україну, Туреччину, Росію, країни Євросоюзу і США. Лише під час останнього мітингу у різних містах Білорусі поліція затримала понад 700 людей. Багато хто з них отримав від 5 до 15 діб арешту. Сьогодні Рада ООН з питань прав людини проведе екстрене засідання через повідомлення про катування затриманих демонстрантів. Польща має намір арештувати авіадиспетчерів, які працювали в аеропорту Смоленська під час авіакатастрофи президентського літака Ту-154 у 2010-му. Слідчі звернулися до окружного суду Варшави. За словами речниці Генпрокуратури, звинувачення, пред'явлені диспетчерам, стосуються умисного спричинення авіакатастрофи. Запит дозволить оголосити російських службовців у міжнародний розшук. Нагадаю, польський літак розбився під Смоленськом 10 квітня 2010-го. На борту перебували президент Польщі Лех Качинський із дружиною, а також представники політичної верхівки країни. Усі 96 осіб загинули. Польські детективи встановили, що катастрофа сталася через вибух у літаку. У Москві заявили, що версія не має підтвердження. Уламки літака Росія досі не передала. Понад 21 мільйон людей у всьому світі подолали коронавірус. За минулу добу приріст хворих майже 280 тисяч. Загалом від початку пандемії коронавірус підхопили більш як 29 мільйонів 700 осіб. Серед лідерів – Індія, Бразилія та США. Напередодні Дональд Трамп заявив, що із жовтня вакцинуватимуть усіх громадян від COVID-19. Президент підкреслив, що понад 100 мільйонів доз сироватки проти коронавірусу можуть бути поширені Україні до кінця року. На місяць раніше, ніж прогнозував вищий урядовий чиновник у галузі охорони здоров'я Роберт Редфілд. Ми готові забезпечувати вакциною і поширити її безпечно та ефективно. Думаємо, це буде з середини жовтня, можливо, трохи пізніше. Як відомо, випробування тривають, і щойно отримаємо позитивний результат, розпочнемо щеплення і переможемо вірус. Ураган Саллі вирує на південно-східному узбережжі США у штатах Флорида та Алабама. Внаслідок злив та сильного вітру підтоплено оселі місцевих жителів. Рівень води сягнув позначки у 1,5 метра. Понад 500 тисяч будинків та підприємств залишилися без електроенергії. Шторм повалив дерева та порвав лінії електропередач. Влада думає про евакуацію населення. Горить найбільше болото світу. Понад 12 тисяч пожеж вирують у бразильському Пантаналі. На болоті мешкає понад 1000 видів хребетних тварин. Частина з них на межі зникнення. Стихія загрожує заповіднику із найбільшою у світі популяцією ягуарів. Бразильська влада заявляє, що вдалося врятувати 2 жінок і 7 дітей у цьому районі, коли їхній будинок охопило полум'я. На аукціоні у Нью-Йорку продадуть скелет тиранозавра. Вік решток 67 мільйонів років. Цю викопну істоту нарекли стеном на честь науковця, який знайшов його 1977 року. Скелет вважають одним з найповніших у світі. Завишки каркас 4 метри, завдовжки 12. Зберіглися майже 2 сотні кісток і череп із зубами. Стартова ціна лота – 6 мільйонів доларів. Торги відбудуться 6 жовтня. А поблизу Трускавця на Львівщині вчені натрапили на поселення, якому понад 7 тисяч років. Науковці впевнені, там жили перші землероби, бо на місці відкопали зернотерки, кам'яні заготівки ножів та фрагменти герметичних горщиків. Втім, проводити розкопки унікальної історичної знахідки археологи не можуть. Чому? З'ясовувала Христина Гашенко. Зернотерки, кам'яне тесло, заготовки ножів та фрагменти горщиків – ці стародавні артефакти археологи відкопали на глибині майже 0,5 метра. Ми знайшли колекцію крем'яних виробів, серед
яких є досить характерні речі, це, зокрема, так звані нуклеуси, тобто ядрища, з яких спилювали пластини. На таких пластинках виготовляли різноманітні знаряддя. Там, зокрема, є скрипки, скобелі, вкладення серпів, ножі. Усі знайдені речі належали землеробам, які жили невеликою родиною, припускають археологи. На місці поселення науковці виявили і кілька споруд. У мене за спиною і у вас за спиною два паралельних ровики, тобто вони оконтурюють стіни. Це фактично така каркасна конструкція, стовпи, які вкопувалися в землю, а потім між ними оплітались хмизом і вже обмазувались там розчином глини. До того ж, археологи знайшли відщепку обсидіану. Його поклади є у Словаччині та Угорщині, тому науковці припускають, поселення могло мігрувати звідти. Знахідкою цікавляться вчителі історії із сусіднього села Модричі і вже планують внести певні зміни до програми з географії та історії для старшокласників. Щоб діти знали, що в свій час тут була стоянка, так зробив, що це стоянка неоліту, близько більше 7 тисяч років є. Дітей сюди проведемо, щоб діти поцікавилися, що це їхня історія. Давнє поселення вдалося знайти лише тому, що тут прокладають об'їзний шлях до Трускавця. На думку археологів, давнє поселення могло розміщуватись далі за межами дорожнього полотна. Втім, досліджувати його не зможуть. Через банальну причину – грошей на це не передбачено. Усі кошти на розкопки з проєкту будівництва об'їзної дороги, а от копати за її межами археологи не можуть. На жаль, культуру ліністочкової кераміки досліджували небагато дослідників до цього моменту. Розкопки в Котованому, наприклад, проводив Ярослав Пастернак ще 1942 році. Біля Трускавця археологи працюватимуть до кінця тижня, а після цього, сподіваються, проводитимуть розкопки на ділянці, де будуватимуть північну об'їзну Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал Інтер. Львівська область. Туристичне Закарпаття потопає у смітті. Нині мотлох буквально скрізь – у річках, лісах і навіть на подвір'ях. Ріана Мартин продовжить. Міжгірщина – туристичний район Закарпаття з особливим колоритом. Тут гори, ріки. А ще сміття. Село Мерешор – присілок туристичної Колочави. Туристи часто зупиняються тут, щоб помилуватися краєвидами. Поміж лісистими горами тече Говірка, Теребля та її русло – повністю засмічене. У нас, коли вода велика, то йде. Туди все це тут спрятати, тут мало каміння, і то що спирає на каміння. Ну, то правда, що не приємно, той запах не приємний. Мусорні баки були. Тобто людина би кожна не поставила, вже не ввела в ту ріку, а ввела б у мусорний тот ящик. Пластикові пляшки, пакети, посуд, черевики, чого тут тільки не знайдеш. На берегах цілі острови сміття. Люди кажуть, тут роками не вивозять відходи. Сільський голова Колочава розповідає, колись тут централізовано вивозили сміття. Нині щомісяця організовують толоку, щоб прибирати непотріб. Тяжко з кимось домовитись щодо сміттєзвалищ, котрі будуть вивозити. Я мав розмову з Міжгір'ям. Вони кажуть, ми не можемо від вас брати. Ми говорили з Виноградовим навіть, вони теж переповнені. Будемо закупляти мобільну сортувальну станцію, шукаємо інвесторів. Схожа ситуація і в інших селах Міжгірщини. Купи сміття і в лісі, при дорозі, на Синевірському перевалі. Земля під ялицями просто вкрита сміттям. А ці кадри з камер спостереження у центрі Міжгір'я. Попри те, що в селищі є сміттєзвалище, встановлені контейнери, працює комунальне підприємство, люди не укладають договори на вивезення непотребу. У нас з фінансуванням проблема, у нас ніхто не хоче повірити на те, що полігон теж треба обслуговувати, і на той був дуже великий кошт. У нас навіть там, де їздять по наряду і забираємо, стараємося забирати вчасно, і там будуть заповнені всі річки сміттям. Єдине сміттєзвалище на Міжгірщині майже переповнене. Місця для нового полігону в гірських районах знайти вкрай важко. Чиновники переконані, питання побутового сміття можна вирішити, тільки збудувавши переробний завод. Існує навіть його проект, а поки шукають кошти інвесторів та місце, на полігон побутових відходів перетворюються річки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Уперше від початку карантинного сезону Національна опера України відчинить двері для глядачів. Артисти готуються вийти на сцену після понад піврічної перерви. Адміністрація облаштовує приміщення до нових карантинних стандартів. Останні приготування до нового сезону бачила Ольга Клюєва. Велике мистецтво
мистецтво повертається на головну оперну сцену країни. Після тривалої перерви поновлення репетицій для артистів – ніби ковток свіжого повітря. Таке відчуття, знаєте, як друге народження, тобто повернення до рідного дому, до нашого театру. Досвідчені зірки визнають, хвилюються, наче вперше, і водночас відчувають неймовірне піднесення та натхнення перед майбутньою зустрічю з глядачем. Душа рветься до глядача. Оцей обмін емоціями нічим в світі замінити не можна. Останні перед відкриттям сезону репетиції надзвичайно інтенсивні. Повертатися у форму артистам балету нелегко. За час карантину можливостей для повноцінних тренувань просто не було. Ми дуже скучили за виставами, дуже скучили за репетиціями, за рухом, бо в чотирьох стінах дуже важко. Нарешті ми вийдемо на сцену, нарешті нас побачить глядач. От, і ми будемо дарувати свій талант глядачеві. Адміністрація опери вчиться жити в новому карантинному вимірі. Глядачів треба розсадити так, щоб зберігалася санітарна дистанція. В умовах старовинного приміщення та антикварних стільців зробити це надзвичайно складно. Глядацька зала в національній опері може бути заповнена лише на чверть. Всі ряди поділені на місця попарні, так як зазвичай люди ходять у театр удвох. Але якщо, ну, робимо виняток, якщо іде сім'я, наприклад, там три особи, то, в принципі, вони можуть сісти поряд. Вистави показуватимуть без антракту, буфети не працюватимуть. Через особливі умови, які диктує пандемія, довелося радикально змінювати репертуар. Найближчі місяці оркестр під час вистав гратиме за мінімальної кількості інструментів, а хори кардебалет взагалі не з'являтимуться на сцені. У нас будуть оперні концерти під рояль, балетні концерти йтимуть під фонограму. Попри всі складнощі, свій 153-й театральний сезон Національна опера розпочне великим гала-концертом уже завтра. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал Інтер. У Києві презентували всеукраїнський культурний проєкт «Ранкова книготерапія». У лікарні «Охмадит» у так званій школі супергероїв з'явилися нові книги від одного з українських видавництв. А лікарняні клоуни «Фані Носи» провели терапевтичну онлайн-виставу для дітей, які борються з онкозахворюваннями. Як усе було? Марічка Мельник розкаже. Зарядити дітей позитивом і занурити в чарівний світ літератури, подарувати мрію та надію. Організатори проєкту «Ранкова книготерапія» відвідали «Охмадит» і подарували відділенню онкології невеличку бібліотеку української дитячої книжки. Діти отримують ще один елемент, який буде їх відволікати від хвороби. Да? От, тому що психологічна терапія, вона ж багато чого включає. 400 книжок, в які входять енциклопедії, казки, настольні ігри будуть передані до нашої книгарні супергероїв. Щоб діти, які перебувають на довготривалому лікуванні, не полишали освітній процес, у лікарні створили школу супергероїв. Діє вона вже кілька років, але зараз під час карантину поки що порожня. Тому книги пацієнтам приносять особисто. І тут книжка має, якщо її вже прочитала дитина, вона має теж пройти 14-денний карантин. Відповідно, у нас з цих книжок декілька екземплярів. В умовах помаранчевої зони провести зустріч з дітьми на подвір'ї не вдалося. Тому лікарняні клоуни влаштували шоу в музеї «Київська фортеця». До програми додали вистави за мотивами презентованих книг. А для маленьких глядачів в «Охмадиті» організували онлайн-трансляцію. Там була площадка, дітки мали спостерігати з балкону. Ми продумали план, як ми будемо проводити це дійство, презентувати книжки. Вибрали основну таку сцену, там, де дракон б'ється з лицарем. Дракон – це таке, він олицетворяє, напевне, саму хворобу, а лицар – це імунітет, це сама наснага дитини для боротьби з хворобою. Київський «Охмадит» – це лише один з етапів проєкту «Ранкова книготерапія» після Полтави, Черкас, Дніпра та Миколаєва. На черзі нові міста і нові дитячі лікарні. Марічка Мельник, Андрій Раман, новини, телеканал «Інтер». У НАСА розглядають можливість відправити одну або кілька місій на Венеру для пошуку життя. Днями астрономи виявили в атмосфері планети сліди фосфіну. Цей безбарвний газ виділяється мікробами, які не потребують кисню. Атмосфера Венери складається переважно з вуглекислого газу і азоту. Схвалити відправку місії «Да Вінчі» і «Веритас» можуть уже до квітня 2021 року. У лютому венеріанський проєкт відібрали на отримання гранту у півмільярда доларів.
І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.